Шестеро українців загинули внаслідок нападу терористів на готель у столиці Афганістану Кабулі. Цю інформацію новинам на першому підтвердив керівник консульської служби МЗС Василь Кирилич. Президент Петро Порошенко пізніше уточнив, всі загиблі українці – це співробітники української авіакомпанії. Загалом жертв теракту, за даними поліції Афганістану, 18. Люди намагалися вибратися через вікна, тікаючи від нападників. Хто ж взяв на себе відповідальність за атаку? Ірина Мілошевська продовжить. Вранці афганські сили безпеки штурмують захоплений готель «Інтерконтиненталь», прочісують поверхи. Поряд з готелем – броньовані військові машини з кулеметами, підрозділи афганської поліції та швидкі. З верхнього поверху йде густий дим. Люди намагаються спуститися через вікна, звісивши простирадла й штори. Двоє людей благополучно приземлилися, одна жінка зірвалася. Речник Міністерства внутрішніх справ Афганістану повідомляє, облога, яка тривала 13 годин, закінчилася. Готель звільнений. Згідно з нашою останньою інформацією, готель до 5-го поверху очищений. Нападники знешкоджені. Понад 100 людей, зокрема 16 іноземців, 8 з яких жінки, врятовані і переведені в безпечне місце. Підтверджена смерть 18 людей. Їх кількість може збільшитись. Серед загиблих є українці, щонайменше один, повідомив керівник консульської служби МЗС Василь Кирилич. За нашою інформацією, яку ми оперативно отримуємо, є попередні сигнали, що українців може бути більше загиблих, аніж один. Для нас важливо зараз встановити кількість загиблих, встановити, скільки українців перебувало загалом в готелі, де ці українці, які перебували, а зараз відомо, що вони евакуйовані в реабілітаційний центр. Пізніше Василь Кирилич уточнив, загиблих українців шестеро. Відповідальність за напад взяло на себе угруповання «Талібан». Скільки було нападників, інформація різниця. За даними афганських МВС, загинуло троє бойовиків. Свідки кажуть про чотирьох, а таліби заявили, що їх було п'ятеро. Вони вірвалися до готелю напередодні близько 9-ї вечора за місцевим часом. Стріляли в гостей і персонал, підривали гранати. Люди кинули стікати. Коли до готелю прибули сили безпеки, між ними та нападниками почалася перестрілка. Спочатку я почув стрілянину, а потім через 15 хвилин підійшов працівник «Інтерконтиненталю» і сказав, що на готель напали смертники. За кілька днів до нападу посольство США попереджало про небезпеку для готелів у Кабулі. Готель «Інтерконтиненталь» належить державі. Тут проходять політичні зібрання, конференції та весілля. Таліби нападали на «Інтерконтиненталь» 2011 року. Тоді загинула 21 людина, серед них 9 нападників. Ірина Мілошевська, Сергій Гільді. Новини на Першому.